В Канаді. Як вам тут живеться? Класно? А чи так мало кричать? Не дуже? Вам не дуже тут? Ні? Хочете додому? Ну нічого, скоро ми з вами повернемось в нашу любу Україну. Ну я так точно раніше, чим ви повернусь. Але я буду вас там чекати. Oh,
Своєму житті. Я думаю, що ви, можливо, знаєте її, можливо, чули. Давайте заспіваємо її разом. Але для цього я хочу вас попросити, щоб ви запалили всі ліхтарики на ваших... Oh,
Знаєте, це пітна, це було чим того. Перша є весна, відпуваю душ. Ти кому не треба, і тепер я мушу вбити всі почуття. Знаю бату, починати робить день. Ти на пол все нагадує тебе. Намагаюся посвихнути до змін. Жити без твоїх обід. Але тебе це більше не хвилює. Але тобі немає полум'я. Але для нас майбутнє не існує. Але навіщо розігналися. Але не забуду тебе. Все ще згадую про нас. І наша зустріч перший раз. Коли буде її частина, хочу, щоб ви співали голосно. Домовились? Починаємо. Свої старі пісні, які я зараз вже переклав. Чесно, я думав, що в мене нічого не вийде. Тому що, напевно, мені просто треба більше не співати. Але внутрішнє я вийшов бажання. Дякую. Дякую.
Ви знаєте, внутрішнє відчував бажання поділитись своїм внутрішнім світом. Мені хотілося надати нове життя моїм старим пісням. І знаєте, якщо чесно, в нові версії мені подобається набагато більше. Вони, звичайно, звучніші. І видно, що тільки от хочу танцювати пісні. Я їх не випустив, але на концертах співаю, як бонус. Ну, цю пісню ви, напевно, знаєте, саме вона стала головною піснею і як натхненням для мене, щоб продовжувати далі писати пісні українською. Тому що я знаю, що вона вам подобається, і я відчуваю, що ви її відчуваєте. Я люблю тебе, наче все відпишу.
Я не знаю, чи знаєте ви її чи ні, але вона...
Дякую, Торонто! Дякую за вашу любов, за те, що ви були сьогодні зі мною. Я люблю вас. Обіцяю, що скоро побачимось. Всі на добраніч!